Те, що лікує, надихає і дає сили, однак здатне поранити, знищити і змусити довго страждати. Це все про кохання, однак не обманюйтесь словом «доля», коли берете шлюб, зазначають психологи. Все набагато простіше і складніше водночас. Це ще й комплекс почуттів, рефлексів, інстинктів і потреб людини. А починається все із симпатії, яка переростає в закоханість. Саме тут є місце говорити про якісь любовні адикції, тобто залежності від кохання. Тобто є дофамінова залежність, є серотонінова залежність, є окситоцинова, є інші види залежностей, де точно є перекос в стосунках, і тут дуже важливо зрозуміти, що у нас на цій стадії відбувається, наскільки цей партнер дійсно відповідає моїм цим очікуванням, щоб потім не применшити свою радість від реальності. Якщо і в закоханості все добре, то у нас формується кохання. І якщо ця стадія кохання у вас спільна, тобто все у вас там окей, то, звісно, ми можемо говорити про те, що люди знайшли один одного, от вони там зазвичай одружуються, да, тобто вінчаються. Кохання в ідеалі трансформується в спорід. Єдність, мудрість в стосунках і обов'язок. Якщо ти ще й віруюча людина, це до того ж обітниця в очах Всевишнього. Отець Богдан констатує, на Закарпатті і загалом в Україні в порівнянні з європейськими тенденціями та американським способом життя інституція шлюбу шанується. За кордоном вона розглядається швидше в ракурсі співмешкання. Перша проблема – це є проблема відповідальності, тому що шлюб накладає на тебе велику відповідальність, що ти береш ту людину, яка є біля тебе, і ти мусиш бути з нею до кінця свого життя. Зараз будь-яка людина, тим більше молода людина, бо знаємо, що всі зв'язки починаються з молодості, вона не є готова до того. І дуже часто є така спокуса пожити разом, попробувати жити разом, і потім будемо бачити, якщо в нас все буде хорошо, тоді, можливо, ми повінчаємося. І проблематика якраз є в тому, тому що нерозуміння взагалі поняття любові, тому що світське поняття любові – це є одне, але християнське поняття любові – це є зовсім інше. І найбільшу, і найкращу любов для нас показав Христос, умираючи за нас на хресті. Тобто любити треба як? До кінця. За плечима цієї пари срібне весілля, доросла донька, а вона для чоловіка досі перша і єдина скрипка. Що цікавіше, на запитання, як вдалося створити таке міцне подружжя, чоловік відповів – вони ще в процесі. Я вважаю, що це за якісь останні там 50 років якийсь змінився світ, і дуже сильно змінилося взагалі бачення родини, відношення до родини, кохання від'єднали взагалі від родини, сказали, що це не обов'язково, що навіть такі думки, що родина псує кохання, або цей побут потім з'їдає оці теплі почуття. Я вважаю, що це в кожного воно особисте, і не можна його картинкою або кіношним образом приміряти до кожного. Наша родина, вона через те, що мистецька, через те, що, не побоюся сказати того слова, інтелігентна, ми якісь такі сповідуємо цінності суто людські, які дозволяють нам триматися разом. Пані Олена не приховує. Володимир вразив її в першу чергу талантом. На щастя, мистецтво посприяло, а не завадило збудувати обом і кар'єру, і сім'ю. Серед чесного чоловіка виділяє виховання, людяність, чесність, турботу. Я зрозуміла, що, напевно, якщо б у мене був чоловік не музикант, не факт, що б вдалося. Ну, у нас так склалося, знаєте, це класика, плюс і мінус. Я емоція, все відкрито, все, а він стриманий в собі. Кому краще, не знаю. Я десь колись була, прикинула, що, напевно, половину життя ні, але добрячу третину, або, може, процентів 35 ми жили порізно, будучи в різних поїздках. І не завжди разом. Я знаю, що коли він поїде, мені важко тут, немає, завжди щось ламається, завжди щось стається, відбувається, нема кому, до кого звернутись. Ну і так, завжди є така, знаєте, прагнення було повертатись додому. Ну, очевидно, воно є. Кохання. Дивитись в одному напрямку радить подружжя Короленків усім закоханим. Поважати, довіряти, цінувати і прагнути. Шукати власні сімейні рецепти свого міцного шлюбу.